400 історичних світлин про Єлисаветград презентували у Кропивницькому до Дня міста. Унікальні фото кінця 19-го, початку 20-го століття увійшли до книги Миколи Цуканова. Ідея створити видання виникла після візиту до одеського колекціонера Анатолія Дроздовського. Я побачив в квартирі музейні кімнати. Вся кімната була в якихось там експонатах, в склянках, табличках, афішах і так далі. Але що мене зобразило більш всього, це був альбом «Одеси і одеські фотографи». От, тоді я замислився над тим, що важливо було таке зробити в нашому місті. У виданні зібрані знімки видатних жителів Єлисаветграда, підприємств та вулиць. Найдорожчою у колекції є світлина архітектора Паученка, яка обійшлася колекціонеру в 2,5 тисячі гривень. Сама велика проблема – це знайти фотографії, бо вони зараз знаходяться по всьому світу. Я купував і в Німеччині, і в Росії, і в Білорусі, і в Прибалтиці. Ну і, звісно, в наших колекціонерів, які займаються професійно цим направленням. Крім того, Микола Цуканов займається вивченням архівних справ героїв знімків. Виставки дуже цікаві, старовинні фотографії, дуже багато емоцій. Дуже чудово спостерігати на ці фотографії, ще якщо і Микола Миколаївич коментує, що це за фотографія, кому вона присвячена, в які роки це було і так далі. Далі колекціонер планує зібрати історичні фото українських весіль. Вже має у колекції 200 світлин. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.